Доброго дня, друзі! Хочу поділитися з вами технічним сортом Леон Міо, франко-американський сорт. Врожайність грона 150-250 грамів, мороздостійкість 30 градусів, раннього сроку дозрівання, вже почав забарблюватись в Харківській області. Неймовірно чудовий, солодкий, неймовірно смачне з нього вино. Головне, він технічний та невкривний. Хто не знає цей сорт, рекомендую придбати та посадити в себе на ділянці.